Bacha dla mnie tak zwana absolutna muzyka. Co rozumieję pod pojęciem absolutna muzyka? To jest niesamowita, niepodobowana do Bacha doskonałość pisma, poza meż ludzkich możliwości duchowych wysłów i pozbawiona grubej czuciewości, jakby my сказали, emocjonalna sterylność wysłowu. Такої єдності, якостей музика не знала до Баха, не знала вона її і після Баха. Якщо проаналізувати кількісно те, що Бах нам залишив, то виявляється, що не вистачає людського життя, щоб переписати ті знаки нотні, механічно переписати, які Бах залишив за своє життя. Це чудо. І ось таких суперлятивів в окресленні Баха можна продовжувати до безмежжя. Ну, наприклад, як він міг писати одразу голоси своїх кантат, оркестрові, вокальні, щоб зранку поставити на оркестр готовий твір без партитури. Я мав щастя бути у Бахівському домі в Лейпцигу, напроти Томас Кірхі, де він працював. І, власне, там я вперше побачив рукописи бахівські, і дивовижно, що він не дозволяв собі жодних правок у своїх рукописах. Тобто в нього не було часу на ці правки, на копіювання, тобто він зразу писав чисті, досконалі тексти. Це друге чудо. Як у свідомості людини в досконалій формі поставали музичні ідеї, щоб одразу вилитися на папір без всякої обробки і опрацювання. І ще одне диво, яке пов'язане з Бахом, це була дуже проста людина. І зовні він був такий типовий німецький бюргер, і по своєму життю це людина була, яка щоденно була поглинута життєвими клопотами. Найбільше він боявся зими, тому що він не знав, як отопити хату, як освітити її тими свічками, тому що в нього було багато дітей, половина тих дітей йому повмирало у ранньому віці. Тобто Бах міг переживати колосальні потрясіння життєві, але вони зовсім не відбивалися в його музиці. Як це можна пояснити, це також неможливо. Тобто Бах – це велика таїна, яка не буде відкрита до того, доки залишиться одна людина на світі, яка буде грати музику Баха. Бах прийшов з цією великою таємницею і забрав її з собою у ті кращі світи.